Христос рождається. Славімо Його. Возлюблені і дорогі браття і сестри, днішній день наша церква і ми знову празнуємо праздник Рождества Христового. Рождества на землі Сина Божого, Бога чоловіка Ісуса Христа. Сам Господь Бог са покорив і народив, як обичайний чоловік, як мале дітя, в Бетлегемській яскині, обвінутий в плінках, пеленах, від Діви Богородиці, від збожної жени Марії, з Духа Святого, щоб Бог зоступив на землю, щоб з ними могли виступити к Богу. Щоб в нас мог Бог жити, як говорить апостол Йоанн, щоб з ними були в ньому і Он був в нас, щоб Бог був в нас і ми в Богу. І так Бог вийшов до чоловіка Ісуса, щоб з чоловіка Ісуса став Богочоловік Ісус Христос. І скуточний Ісус Христос є найвекшим і доконалим з'явінням Бога на землі. І в Христові са Бог у повні втілився. І стався чоловіком, а зостав бити в повності Богом. І ми можемо Бога спознавати, можемо Богу розуміти, можемо Бога видіти, можемо Бога чути. І так Го і слухаємо Його слова, котре Ісус Христос говорив, лебо то су скуточні Божі слова. Не людське, не філософії, не деяке учення, не деяке назори, але сам Бог це з Ісуса Христа говорив. І Його слово є Боже слово. І святе Письмо є небесне слово, котре Бог зослав і є з'явіння. І тото вшитко ми приймаємо як християни з великою уцтою, з великою збожностю і з великою ласкою. І так заповня слова, котре Келісі пророк повів, що від Фарсіса, від Аравії, з островів, зо вшитких народів землі прийдуть люди, принесуть дари, поклоняться, і будуть служити Богу. І так скуточні зо вшитких кончин земі сана найдуть люди, котре в днішній день прихазають до храму Божого, принашають Богу свою віру, свою любов, своє серце, своє одгодлання бути добре і служити Богу і людям, кланяються і служать Богу і людям. І я вірю і думаю, що і ми к ним патримо і маємо таїсто участь на том, на тій прекрасній богослужбі, котру днеска принашають люди по цілому світі Господу Богу православно християни. Лебо тото вшитко, що се стало в Бетлегемі, маємо ай ми ту на в кожному єдному храмі, ай в нашому. Ісус Христос са народив в яскині, а то є наш храм. Ісус Христос був положений в яслях, а то є наш престол, олтар. Ісус Христос був обвитий в пеленах, і наш престол є обвинутий в церковному богослужовному облеченні. Ісусові Христові співали ангели, слава вишні Богу, і ми з мене на утренні співали слава вишніх Богу. Ку Ісусові Христові прийшли мудрці і досуд, єпіскопі і наші представені. Ісусові Христові прийшли пастирі і досуд священники. Ку Ісусові Христові прийшли і обичайні люди, і то є народ Божий. І так, видите, ніч нам не хіба. Ніч не є таке, щоб докеди було і днеска не є. І ми тут маємо
dneska Betlehem. My tu dneska stojíme v jaskyni, kde je Kristus narodený. My dneska smotríme na jasli, na prestol, kde sám Kristus v Eucharistii príde ku nám. I my ho príjmeme do svojho srdca. I závisí len od nás, jak my, či toto otvoríme srdce. Či otvoríme srdce. I za to jeden sviatý hovorí tak. Človíče, spoznaj sám sebe. Človíče, boj sa sám sebe. Človíče, i chvátiť z tebe. Znamená stačiť, keď toto dva veci zrobíš, keď spoznaš, jaký jes, a keď zistíš, že do tých tvojich hriechov sa treba bojati, to už bude bar dobrý. I nám dneska treba prinesti pokajanie. Lebo prinesti Bohu ľubov znamená prinesti Bohu pokajanie. Svoje hriechy odvrhnutí. Vzdati sa hriešných našich požitkov. I poslúžiti Bohu v duchu i v pravde. I toto je skutočné pokajanie, i toto sa je potrebné od nás, že by sme my sa tak pripravili na prijatia Syna Božoho. Keď toto zrobíme, bude to prekrásne. I čo to znamená spoznati sám sebe? Poznati sám sebe znamená, že dneska porozmýšľame, ku komu my patríme. Peršom radi by sa mali zadumati sviaštenici. Či patríme ku dobrým pastýriom, jak Hristos hovoril o dobrých pastýrioch, ktoré aj život položia za ovci, alebo ku najomníkom, ktoré len zo zisku slúžia. To je, tom ja sa môžu zadumať i pokajati. Či toto všetko ja plním, či sa snažu byť dobrým pastýrom, či umíram za vás každý deň, či vám slúžim s láskom, alebo hľadám výhody. A každý z vás by mal porozmýšľať, či ste jak zbožný vol svý, ktorý sa prišli pokloniti Christovi, priniesli dary, alebo ste prišli nevnímavo, nepozorní, nečisto. Jak hovorí Christos, jak človek, ktorý prišiel na svadbu, špinavo oblečený. Treba porozmýšľať, či jem ja prišiel s čistou dušou, či jem včera na kolinách poprosil odpuštenia od Boha, či jem sa spovídal, či jem dušu očistil molitvou, či jem tilo pripravil postom, alebo jem jak oblenčený v monterkách na svadbi. I hovorí Christos, že takoho odprevadiať von zo svadobnej hostiny. Nedostojný bol. I tak vidíte, každý musíme smotriť i hľadať, či sme jak Bože, dobré služobníci, milujúci, jak žena, ktorá umýla Christovi nohy, pomazala ho olíjom, poboskala mu nohy. Alebo sme jak sluha, ktorý udrel Christa po tvári. Či sme jak stotník, ktorý uveril v Isusa Christa i vyznal ho jak Boha. Alebo jak Júda, ktorý odchádza do cerkvi, neprichádza ku Bohu i zrádza postupne i opúšťa Boha pre svoje hriechy i pre svoju lenivosť i ľahký život. Tak nám treba sa zadumať i tak spoznať sebe. Spoznaj sebe, boj sa sebe v svojich hriechoch i stačiť. Toto bude náš dar Hospodu Bohu. I ja verím, že Isus Hristos dneska sa narodí v našich dušach, v našich srdcach. Že sme prišli každý, inakšie by sme neprišli, s láskom.
že sme prišli s pozornosťou i vnímaním a že nebudeme jak dereva tu nám, ale že sa dotkne našich duš Božia dobrota, že smiahčit naši srdce i že sa posnažíme zmeniť ku lepšomu. Každý deň sa nám treba meniť ku lepšomu, lebo christianstvo je o preobražení našom. Kto sa nepreobrážať, nemeniť každý deň, kto neskúmať sebe každý deň, nie je christian, ale farizej. I daj, nedaj Boh, že sme patrili ku farizejom, špekulantom, alebo sadukejom, ktoré na místo víry robili politiku, ale že sme boli jak skutoční, ľubiašti ľudé, ktoré Hospoda Boha si cťať i ho ľubiať z cíloj duši. Naj Hospod Boh nám v tom pomôže, že sme dnešný prázdnik prežili nám na spasenie, na užitok, že by naše srdce sa stalo chrámom Božím, plným dobroty i pokajania. Христос рождается. Славим Его.